армія окупантів буде збільшувати логістичне навантаження на Керченський міст, заявив речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Что же касается использования американских ракет «Атаканс» для ударов по России, по целям в России, то их использование Киевом может быть формально одобрено тоже в ближайшее время, но уже во время личной встречи Байдена и Зеленского на полях Генассамблеи ООН в Нью-Йорке. Точные даты пока неизвестны. Предположительно, их встреча должна состояться до конца сентября. Зараз у росіян не дуже великий вибір щодо логістики у тимчасово окупований Крим. Пороми не працюють. Коли запрацюють, не зрозуміло. Один паром стоїть на якорі, а інший чекає в ремонті. Тому вибору в них багато немає. Верифікованої інформації, що війська РФ запустили залізницю тимчасово окупованими територіями до Криму, наразі теж немає. Плетенчук повідомив, що Керченський міст потребує великого ремонту, а через збільшення перевезень він почне ще більше зазнавати руйнувань. Дмитро Плетенчук вже з нами, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан 3-го рангу. Вітаємо вас. Вітаю, студія, вітаю глядачів. Доброго ранку. Пане Дмитре, звичайно, нас зацікавило, що дві доби фактично виведені ракетоносії, і це не лише підводні човни, в Чорне море. Зараз бачимо трошки свіжішу інформацію. Ну, втекли вони з Новоросійська, і плавають довкола Геленджика, і там відбувається щось в стилі русських духовних обрядів. Тобто довкола військових кораблів зробили хоровод, якісь цивільні судна кружляють. Що це за якісь дивні речі? Залпів не було дві доби, а тепер вони хороводи водять біля Геленджика. Це що? Насправді дивного нічого нема. Прикриватися цивільними суднами – це улюблена тактика росіян. Завжди була, є і буде, допоки вони будуть існувати в принципі. Незалежно від того, це море, чи це суходол, вони завжди прикриваються цивільними. Тому тут, в принципі, нового ми нічого не бачимо. Стосується кейсу з виходом в море, станом на зараз казати, що це якось вплинуло на розклад сил і на рівень безпеки, я не можу. Вони, в принципі, і раніше мали можливість вийти в море для того, щоб відстрілятися на зовнішній рейд. Тому сказати, що якось докорінно змінилася ситуація – ні. Причини, з яких вони покинули пункт базування, впевнений, згодом стане нам всім достеменно відомим. Що стосується, в принципі, ситуації в Азово-Чорноморському регіоні, в Азові, як ви бачите, присутності нема. Тому сказати, що щось таке сталося надзвичайно, я точно не можу. Ну, вони нахабніють і надто вільно себе стали почувати в Чорному морі, не тільки в Чорному морі, в плані, що поводили свої кораблі. Удар нещодавній по судну із зерном не в територіальних водах України, а вже близько Румунії. Це... Бо ми перед тим з експертами обговорювали це і казали, що, можливо, це випадково було, можливо, вони не розрахували десь там щось із точністю не так. Чи ви вже маєте більше інформації про оцей удар, цілились туди, кудись інде цілилися, і загалом, яка зараз загроза для таких от цивільних кораблів? Дозволю собі з вами не погодитися щодо того, що вони знахабніли. Ні, ще раз повторюся, що ситуація залишається в тому, сенсі незмінною, змінюються лише обставини. Що стосується цього кейсу з цивільним судном, ну, звісно, якщо ви застосовуєте стратегічну авіацію, застосовуєте ракети, які, я вже казав, в етері називаю 50 на 50, тому що, вибачте, ракети пістали на озброєння 50 років тому і можуть мати так для них нормальна похибка 50 кілометрів, то, відповідно, це безвідповідальне застосування, в першу чергу. Це от така сама ситуація, як вони працюють нібито по позиціях, в результаті влучають в будинки. Так? Іноді це можуть бути спрямовані атаки, іноді це можуть бути просто результат їхньої роботи. Насправді розбиратися в причинах сенсу немає. Є факт, а факт в тому, що вони поцілили цивільне судно. Незалежно від того, через які обставини це сталося. Тому тут слід кілька важливих моментів відзначити. Подія ця сталася у відкритому морі, поза межами нашого зернового коридору.
І константою залишається те, що територіальні води країн Північно-Атлантичного альянсу, вони залишаються недоторканними для росіян. І вони це чудово розуміють. Тому сказати, що це якось суттєво вплине на роботу нашого зернового коридору, я теж поки що не готовий. Але, звісно, якісь наслідки для ринку страхування, наприклад, це може мати теоретично. Практично, я думаю, згодом побачимо. Пане Дмитре, а що це за корабель, якщо можете, звичайно, якісь подробиці розповісти? Зайшов в Севастополь, великий десантний корабель, поприкривали його маскувальними сіточками. Щось там, очевидно, ховають, можливо, якусь детальнішу інформацію, якщо детальніша інформація, якщо ми бачимо його повністю, зможе нам пролити на щось світло. Скажіть, будь ласка. Насправді, тут має місце, звичайно, передпокація в місці стоянки з метою уникнути ураження. Це звичайна практика, кораблі переставляють в бухтах, в гаванях з єдиною метою, щоб туди не поцілили. Тому що, в принципі, це відбувається на постійно. Казати, що тут є щось нове, я не можу. А так, в будь-якому разі, вони залишаються в Севастопольській бухті, вони не представляють зараз ніякої загрози і, в принципі, ніякого особливого інтересу. Тому що більшість цих кораблів, вони не боєздатні. Все, що було боєздатне, вони з Криму фактично вивели. Тому те, що вони там переставляють якесь іржаве корито, вибачте, воно теж так само ні на що не впливає. Витрачати на це ресурс зараз так само, мабуть, нема сенсу просто. І ще маємо трошки менше хвилини. Кримський міст сипеться поволі. Вони його використовують далі чи вже тепер не так інтенсивно? Ну, звісно, вони особливого вибору не мають. Залізничний паром не працює. Коли запрацює, незрозуміло, тому що один в ремонті, один взагалі на якорі чекає ремонт. Славянін. Тому вибору, ще раз повторюся, вони мають небагато. Верифікована інформація, яка підтверджує, що запустили залізницю у південних регіонах України окупованих, наразі теж немає, таку не можу вам підтвердити. Тому, відповідно, на міст все одно навантаження збільшуватиметься. Це процес, якого не уникнуть. Ну, відповідно, і конструкція буде сипатися. Будемо за тим спостерігати, пане Дмитре. Дякуємо за участь в нашому етері. Дмитро Плетенчук був з нами, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан 3-го рангу. Італія надішле Україні другу батарею ППО «Самп-Ті» для захисту населення, сповістив міністр закордонних справ країни Антоніо Таяні. За його словами, Україна не запитувала більше, ніж Італія вже надає. Також міністр наголосив, що до кінця року вдасться організувати мирну конференцію щодо питань безпеки України. Уночі росіяни атакували Україну шахедами. Дрони ворог запустив із кількох напрямків. До України вони заходили хвилями. Навколо столиці сили ППО збили майже два десятки безпілотників. Для Києва це уже восьма повітряна атака окупантів із початку вересня. Тривогу у місті оголосили близько другої ночі і тривала вона майже 3.5 години, повідомили у міській військовій адміністрації. Також вибухи чули на Полтавщині, Хмельниччині, Харківщині, Кіровоградщині.